Ми продовжимо, будь ласка, буквально за мить. Давайте долучимо до нашої розмови, продовжимо її в такому своєрідному чотирикутнику. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка від фракції «Євросолідарність», долучається до нашої розмови. Іванна Орестівна, вечір добрий, раді вітати. Добрий вечір, Іванна Орестівна. Ну, от ми говоримо про резолюцію, ухвалену Європарламентом. Так, і по суті, якщо спрощувати, то сформульовано наміри Об'єднаної Європи відключити Росію від Свіфту і перестати закуповувати в них нафту і газ в разі їхньої подальшої агресії щодо України. А ви, як представниця парламентської опозиції, як вважаєте, це здобуток тієї команди нашої зовнішньополітичної? Чи це все ж таки позиція Об'єднаної Європи незалежно від того, що відбувається в Україні по вектору євроінтеграції? Ви знаєте, я вважаю, що це не є здобутком окремого відрізку часу. Це здобуток того, що нарешті приходить розуміння протягом дійсно великого періоду часу у більшого кола і ширшого кола європарламентарів стосовно реальних загроз з боку Російської Федерації, стосовно необхідної відповіді і дій, якими мала би відповідати Європа на таку поведінку Російської Федерації, яку вона собі дозволяє. І я вважаю, що в наших спільних інтересах максимально використовувати всі можливості будь-якого діалогу з різними представниками різних політичних сил в Європейському парламенті і різних країн в Європейському парламенті для того, щоб та динаміка зберігалася. Європейський парламент неодноразово протягом усіх цих років демонстрував певне лідерство з точки зору чіткості визначень. І дійсно цей документ, він є, ну, таким кульмінаційним з точки зору і різкості, і чіткості, і вимог до, ну, власне, до європейської бюрократії, до країн-членів стосовно того, як би вони себе мали поводити, якщо б Росія пішла на подальші ескалаційні кроки по відношенню до України. Я думаю, що це зараз дає кілька сигналів, і це теж треба враховувати. Насамперед, мені видається, що ми, як український парламент, просто нагально мали би ухвалювати рішення співвимірні з цією рекомендаційною резолюцією, принаймні. Ну, я думаю, що український парламент зобов'язаний заборонити імпорт електроенергії з Російської Федерації і з Білорусі. Я переконана, що український парламент мав би винести ті постанови, які є зареєстровані, зокрема, і нашою політичною силою в українському парламенті стосовно законодавчої заборони постачання води в окупований Крим. Ці речі, вони будуть посилати адекватні сигнали і нашої чіткості, і нашої відсічі ворогу на всіх, на всіх гілках, скажімо, на всіх напрямках можливої агресії, розширеної агресії Російської Федерації. І тоді це нам дасть можливість вести діалоги навіть з тими скептиками, країнами-скептиками в Європейському Союзі, для того, щоб готувати їх до реальних дій, якщо дійсно Росія буде далі підвищувати ситуацію, можливість своєї такої додаткової широкомасштабної атаки. Пані Марія, але от поки ми тішимося з цієї резолюції, що є така підтримка сьогодні європейців до України, на вашого колегу Попаре, да, по делегації, на парламентаря Олексія Гончаренка, Попаре наклала санкції. І всі гучно ми про це говорили, нібито він там заплямував імідж асамблеї, нашкодив репутації голови російської делегації. Наскільки ви вважаєте, потужною була та заява, з якою наша українська делегація виступила, яку вона підготувала? Ну і як тоді оці дві речі співставляти? Та? Є резолюція, є ось такі санкції. Ну, по-перше, я нагадаю телеглядачам, це сталося на теренах парламентської асамблеї Ради Європи. Це 47 парламентів, які працюють разом над правами людини. Європейський парламент – це 27 країн, які працюють в трошки іншому вимірі. Це враховується і економічний, і політичний сенс, і зовнішня політика. Дійсно, відбулася прикрість, яка сталася ще в січні місяці. Тобто не всі телеглядачі, українці зрозуміли, що це два різних кейси. Зараз Олексія
по Олексію запровадили санкції, які стосуються його посту в Фейсбуці, який був зроблений під час перебігу асамблеї стосовно російського делегата. І це перший кейс. Наша заява була відповідно зроблена через 24 години після того, як Олексій опублікував це в своїх соцмережах. Дехто запитував, чому так пізно. Ми його зробили в день публікації офіційного документу регламентного комітету. Ми знаємо, що, по-перше, в ньому приймали не всі участь. Хтось захворів на ковід, наприклад. Мене інформували конкретні колеги, тому що, звісно, ми здійснювали своє лобі як делегація. Кожен делегат працює в окремій політичній групі, в окремому комітеті. До речі, Олексій є членом регламентного комітету. Його санкції по ньому були за пост в Фейсбуці. Наша делегація запитала, а тоді, колеги, давайте всіх делегатів, яких є більше у нас 500, давайте кожну сторінку Фейсбука тоді моніторити і дивитися, хто що пише. Повірте, в української делегації є велика папка матеріалу, яку ми маємо намір. Я просто про те, я не конкретно про Гончаренка, я про те тоді, наскільки послідовними наші міжнародні партнери є в своїх висловах і в своїх діях по відношенню до України. Партнери є послідовними, це просто різні рівні партнерства. Я просто з цього і почала. Я не хочу теорію перетворювати зараз лекцію в міжнародній організації. Ми з пані Іваною працюємо в євроінтеграційному комітеті, можемо говорити за різні рівні партнерства. Але першочергово, ви запитали, наскільки жорстко відреагувала наша делегація. Ну, повірте, через 47 хвилин після цього інциденту я як голова делегації вже сиділа в кабінеті президента Даймса, який на цей момент головував в засіданні. До речі, такий самий кейс відбувся в січні 21-го року, коли Олексій виступав теж дуже жорсткою риторикою стосовно путінської Росії, і головуюча французька депутатка, наша колега, відреагувала абсолютно по-іншому. Вона сказала, що це парламент, це парламентська асамблея і це місце дискусії. Тому догана була насправді пану Толстому тоді, а не Олексію. Ми не плануємо зупинятися на цьому кейсі. Ми готуємося до червня. Впевнена, що по прапору у нас буде набагато більш жорстка позиція. Ми не дамо споплюжити можливість того, що всі мають право показувати свої національні прапори. І, до речі, вже голова регламентного комітету підтвердила, що жодної статті по цьому немає. Тому цей кейс постійно переноситься. Ми стоїмо на захисті кожного члена делегації, незалежно від партійної приналежності. І до речі, зазначу, що всі правки, які подавала українська делегація, були враховані, в тому числі в білоруській резолюції. І Олексій їх захищав в залі, його підтримували, як і всю нашу делегацію. Тому до речі, МЗС зайняло теж жорстку позицію, це не тільки позиція нашої делегації. Пані Івано, яке ваше бачення цього? Бо це так видається вже якась низка подій, конфліктів між одним із членів української делегації в ПАРЄ і керівництвом цього органу, цього разу напряму з президентом Парламентської асамблеї Ради Європи. Як вам вдається, здається, з точки зору дипломатії, наскільки коректним було ставити те питання Ангелі Меркель, наскільки коректною була поведінка пана Гончаренка і у кейсі з прапором також? Абсолютно коректно. Я вважаю, що дійсно парламентські асамблеї – це є те місце, де кожна країна і кожен політик має право висловити свою думку, своє бачення, свої сумніви. І Олексій якісно протягом багатьох років, тому що і в парламенті попереднього скликання він теж був у парламентській делегації в Раді Європи, в асамблеї цієї Раді Європи, він відстоює інтереси України. Тому це дуже важливо, що українська делегація там виступає максимально єдиним голосом. Напевно, єдині депутати, які не виступають від імені України, а деколи підтанцьовують парламентській делегації Російської Федерації, якої досить довго там не було. На жаль, вона була повернута до роботи в парламентській асамблеї Ради Європи. Так це представники опозиційної платформи «За життя». І ви знаєте, мені видається, що ми просто спостерігаємо те, що Російська Федерація дуже
ефективно спромагається розповсюджувати свої щупальця корупції саме в парламентській асамблеї Ради Європи. Це вже не перший кейс того, як, до речі, за участю української делегації попереднього президента Ради Європи пана Аграмунта вдалося власне змістити з його місця. Чому? Через те, що він якраз був помічений в корупційних діях і підігрування окремим делегаціям. Тому важливо цю іржу і ці подвійні стандарти із тієї набагато складнішої асамблеї, ніж Європейський парламент. Це просто Європейський парламент, це парламент, де є парламентарі з усіх країн, які становлять одну спільноту, та Європейський Союз. А тут йдеться про країни, які поділяють не всі однаково цінності, на яких, наприклад, той же Європейський Союз збудований. І ось я вважаю, що нам, як Україні, взагалі треба взяти цей прапор неприпустимості подвійних стандартів і неприпустимості покарань за пости, вибачте, у Фейсбуці, це нагадує Російську Федерацію, а не Раду Європи, і добиватися того, щоб, можливо, взагалі змінити певні правила і процедури, в тому числі в Раді Європи. Я думаю, що це стратегічне завдання надовше, але його треба піднімати, його треба робити, і якщо є воля всіх разом працювати, то я думаю, що і всередині парламенту знайдуться ті, хто може порадити, що можна спільно напрацювати, і як це відстояти з тими нашими колегами, які ці принципи. Повертаючи нас до розмови про цю резолюцію, яку Європарламент ухвалив, пані Марія, два запитання, і будемо вас відпускати. А сьогодні, обговорюючи в етерах цю історію, чимало хто з експертів говорив про те, що є така пересторога, що якщо Росію все-таки там відключать від свіфту, або просто зараз поки будуть лякати ось такими речами, навпаки, це може спровокувати ще якусь агресію. А як ви бачите, чи підготовлена сьогодні наша делегація до якихось можливих реакцій і на такі заяви, і на такі дії Російської Федерації? Я думаю, що тут треба говорити не тільки про делегацію ПАРЄ. Ми дійсно долучилися до публічного звернення, яке підтримали багато партнерів, не тільки Балтійські країни, але, наприклад, такі невеликі, але важливі країни, як Ірландія. До нас долучилися ті партнери, які є, скажімо так, нестандартними географічними партнерами. Але тут ми говоримо, якщо знову ж таки повернутися до резолюції Європарламенту, там говориться в разі ескалації, продовження ескалації та атаки. Я думаю, що це якраз той важіль, на який повинна зважувати Росія, чи вона хоче дійти до повного відмітки нуля, або відмітки зеро в своїй економіці, тому що ми знаємо, що президент Путін готується до вересневих виборів в парламент. Він спеціально блокує і, скажімо так, відтворює статуси терористичних організацій для всієї опозиції і має найнижчий рейтинг. Тому я не думаю, що він буде зараз загравати з США, з нашими партнерами європейськими в гру, яка є зі старту програш. Нам треба стояти на сторожі наших національних інтересів, як я погоджуюся з тим, що сказала пані Іванка, розширювати наше партнерство. Це ми робимо, наприклад, на новоствореній Кримській платформі, до речі, до якої ми змогли доєднати представників Молдови і Італії. Нам казали, що це ніколи не відбудеться, щоб італійські депутати ПАРЄ, які вважаються досить російськими в певні представники, якраз вони і доєднуються до Кримської платформи. Тому такі платформи партнерства не можна недооцінювати. Ну і звісно, ковід не сприяє нашому такому прямому спілкуванню. Тому ми здійснюємо постійно це парламентський вимір ПАРЄ. Це як український парламент кожен день, але в форматі Zoom. Тому чекаємо червневої сесії і боремося, щоб файл по Криму, який готовий, і всі наші правки підтримані, був винесений на червневу сесію. А український парламент вже всередині травня розгляне два важливі історичні законопроекти по українському Криму. Це канцеляція, тобто відміна вільної економічної зони з українським Кримом та законопроект про статус корінного населення. Дуже дякую. Дякуємо і вам, пані Марія. Марія Мезенцева, народна депутатка, фракція «Слуги народу», голова української делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи з нами була.
Пані Івано, питання до вас. От буквально з півгодинки тому з'явилося повідомлення про те, що Російська Федерація оголосила віце-президентку Єврокомісії і голову Європарламенту персонами нон-грата. Небажаний їхній візит в Росію. Тут перелічується ще багато заборон. Курорти Краснодарського краю не зможуть ці люди відвідувати. Це так, якщо дозволите тут трохи оцінити масштаб цих гігантських глобальних асиметричних відповідей Російської Федерації. Як вам видається, такі кроки і, зокрема, от та дипломатична війна, яка ведеться нині між Росією і країнами Східної Європи, яка відображається у такому симетричному висиланні дипломатів, таких кроках дзеркальних. Як вам здається, наскільки це все грає на користь Україні? Чи процеси паралельні і нам ще потрібно звідти свій зиск отримати додатково? Ну, по-перше, такі дії Російської Федерації свідчать про те, що ніхто не в Росії не збирається давати задню, і вони налаштовані на ескалацію, налаштовані на загострення взаємин з західними партнерами. Ми також, до речі, чули вчора при обговоренні цієї резолюції в Європарламенті, коли пан Борель, очільник дипломатії європейської, вперше сказав про те, що вони усвідомлюють, як Європейська комісія, усвідомлюють те, що Європа буде знаходитися довго в стані конфронтації з Російською Федерацією. Тому ми маємо розуміти, що це такий повне загострення йде цих дипломатичної війни, якщо хочете, між Росією і країнами Європейського Союзу. Для нас важливо, щоб ми всі в цьому горнилі були, стояли спільно з нашими партнерами з вільного світу. І тоді це теж може означати, що і вони стоятимуть завжди поряд із нами, оскільки ми по праву належимо до цього вільного світу і маємо туди зайти і формально, мається на увазі і в НАТО, і в Європейський Союз, але тоді тільки, коли виконаємо свою домашню роботу. Тому просто потрібно постійно ці дипломатичними каналами координовувати спільну дію, це дуже важливо, а не виходити весь час, знаєте, з такими різними ініціативами, які для наших партнерів є сюрпризом, або, скажімо, для очільників окремих країн є сюрпризом. Ну, наприклад, коли президент України пропонує Путінові зустрітися у Ватикані, але про це у Ватикані ніхто не знає. Знаєте, ці такі речі, вони неприпустимі, вони не допомагають тому, щоб ми мали високий рівень довіри і високий рівень взаємодії з нашими партнерами. Пані Ростівна, сьогодні буквально наткнулася на статтю, не пам'ятаю дослідно, хто саме, якийсь литовський дипломат заявив сьогодні про те, що так все видається і складаються обставини, що Україна може стати членом НАТО значно швидше, аніж повноцінним членом Європейського Союзу. Як вам бачиться загалом сьогодні ця історія? Чи може так бути насправді? Дивіться, насправді всі ті країни, які ставали за останні 20-ліття членами Європейського Союзу і членами Північно-Атлантичного Альянсу, вони йшли саме за такою формулою. Спочатку вони ставали членами Північно-Атлантичного Альянсу, тобто НАТО, а потім уже Європейського Союзу. Я переконана, що саме такий шлях буде турувати і Україна. Єдине, що мені би дуже хотілося, щоб на цьому шляху ми не просто знову ж таки займалися шантажем і голосними заявами стосовно того, що нам потрібне ПДЧ вже сьогодні, зараз на завтрашньому саміті, червневому саміті НАТО, а ми одночасно, готуючи якісь такі рішення, ми все-таки робили свою домашню роботу і робили велику кількість системної дипломатичної роботи з країнами-членами Альянсу. Ми дякуємо дуже вам, що ви доєдналися. Івана Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка, представляє фракцію Європейської солідарності, до нашої розмови доєдналася.